Знаменитий британський співак і музикант Джон Ньюман, який виступив з концертом у Києві, одружився на стюардесі Нані. Радісна подія відбулася ще 18 серпня, але зворушливими фото в інстаграм артист поділився тільки зараз. «Той день, коли я одружився на найпрекраснішій дівчині у світі», – підписав один зі знімків співак. Спочатку пара узаконила відносини в Лондоні, а потім вирушила в графство Кент, де організувала вечірку для найближчих друзів. Зараз новоспечене подружжя виїхали у медовий місяць на Мальдіви. Джон і Нана познайомилися в польоті. Музикант летів з Копенгагена в Бонхольм, а вона була стюардесою на цьому рейсі. У серпні минулого року знаменитий співак зробив їй пропозицію. Нагадаємо, що саме Нана була поруч з Джоном, коли 2 роки тому лікарі діагностували у співака рецидив раку головного мозку. Дівчина допомогла йому переживати важке лікування. Перша пухлина була виявлена у виконавця у 2012 році. Тоді вона виявилася, на щастя, незлоякісною і незабаром була видалена.